Нацгвардійцю Вадиму Васильчуку з позивним «Кабан» всього 23, а вже бачив війну на найскладніших напрямках – Бахмутському та Покровському. На Бахмутському напрямку там більш війна дронів, малими групами штурмують, не дуже часто на той час. А по Кровському напрямку там масовані людські штурми. Іменно там мало дронів. Вони в основному ведуть охоту на техніку, нашу техніку. А так то живої сили давлять і давлять. На сході ми побачили розбиті будинки. Я здивувався, що люди живуть, як ні в чому не бувало. Перші враження від фронту, перший бій, боєць пригадує, ніби вчора було. Далі пряма мова. 10-й день на позиції. Уранок нам передали по рації, що були помічені 3 противника. І нам сказали відійти і знищити їх. Ми з моїм побратимом вийшли. Побратим одного вбив. Далі ми вели бій з ними, потім почули звуки FPV, який робить маневр для удару. FPV попало в противника, третій скрився в посадці. Тиша – найстрашніше на фронті, каже Вадим Васильчук. І саме більше хвилює це на зоні бойових дій – це тиша. Це саме тяжко, тому що ти собі надумуєш, накручуєш собі якісь думки погані, що може щось трапитись, обдумуєш те, що відбулося до цього. Це саме тяжко, тиша. Гвардієць згадує, як під час масованого штурму ворожої піхоти за підтримки артилерії отримав поранення на Покровському напрямку. Я спочатку не зрозумів, що случилось. Все шумить, непонятно. Відчуваю якесь, як щось пече. Не болить, болі не було, таке як опік. Дивлюсь на руку, досить високо під пахою бачу кров. Вже були такі думки, що перебило артерію, і я собі не надам допомогу. Товариш мій на позивний повар крикнув мені: повзи до мене. Він розрізав мені убокс, оглянув рану. Рана була в середній тяжкості, сквозне і два осколки. Один сквозний, один залишив. От тоді було страшно. Боєць-контрактник у лавах Національної гвардії понад 3 роки. На Закарпатті проходив строкову службу, згодом підписав контракт і почав свій професійний шлях у війську. Каже, військова підготовка та вишкіл дуже важливі. Час підготовки, я думаю, найголовніше – це топографія. Так як не завжди вас підвозить техніка під самі позиції, маєте якось орієнтуватися, а це час і якби, якщо будеш, так сказати, медліти, то противник легко тебе засіче з дрона і почнеться або артобстріл, або FPV, а також мавики, якісь скидами, або все разом. Вадим Васильчук з гордістю носить на своєму бронежилеті патч з кабаном-кулеметником. Каже, це подарунок від побратима. Він відображає позивний Вадима «Кабан» і улюблену зброю – кулемет Калашнікова. Морально я себе підтримував на позиціях це тим, що в мене є син, дружина. Я думав тільки про них. І цим я себе підбадьорував, не падав духом. Кожен раз, як перед виходом пишу, я йду на стільки-то дні. І після того, як повертаюся, обов'язково перезвоню, який б то час не був. Вірю в Україну, в нас, в Збройні Сили, і війна закінчиться тільки перемогою, резюмує гвардієць. Ми тримаємося.